Коли ми говоримо про політичну корупцію, ця корупція починається з цього залу. Коли ми не йдемо на роботу, от замість того, щоб бути присутнім в залі, голосувати, приймати закони, дискутувати, а в цей час ми починаємо вирішувати, наприклад, питання по дискредитації попереднього уряду. Я звертаюся до тих народних депутатів, які в своїх вояжах по селам і містам України розказують, як їхні політичні сили хвилюються за долю держави, як їхні політичні лідери хвилює доля простої людини. Насправді це повна брехня. Український народе, у нас іде війна. І цю війну припинить тільки український народ. Нам нема чого розраховувати ні на яку допомогу цивілізованого чи нецивілізованого світу. Насправді війну зупинить тільки український народ. Війну зупинить тільки українська армія. І тому сумно, коли на часі стоять закони, які дозволять українській армії здобути перемогу в цій неоголошеній війні, ми мовчимо. Ми не знаходимо 226 голосів. Панове народні депутати, якщо ми в цьому залі не зберемося і не почнемо приймати ті закони, які необхідні на сьогоднішній день українському суспільству, українській армії, тоді заговорить вулиця. І от тоді ні в кого і ні от чого порятунку не буде.